Ми зібралися в рамках події зустрічі координаторів живої програми «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом». І будучи в Києві, ми всі відчули, як ціла церква, тому що зібралися і координатори з України, але також координатори з цілого світу. Тут були люди, які в перший раз мали нагоду побувати в тій каплиці. Ми як громада, ми як церковна, як церква, хотіли, власне, помолитися в пам'яті тих, які готові були віддати своє життя для незалежності України, власне.